Це Тимур, представник заводу Шерп, правильно? Так. Розкажи, будь ласка, що це за звір? Це снігоболото Хіт або всюди Хіт, по-простому. Бренд Шерп, марка Шерп, виробляється в Україні, повністю українське виробництво. Він спроєктований повністю в Україні, українським конструкторським бюро, яке знаходиться в Києві. От, його призначення, тобто їздити там, де звичайний автомобіль чи навіть інший транспортний засіб проїхати не може. А в деяких випадках ми навіть конкуруємо з гелікоптерами, тому що тобто його мобільність, його прохідність і відповідна ціна в порівнянні з навіть літаючими транспортними засобами значно вигідніша для кінцевого споживача. Розкажу коротко про нього. Повнопривідний, всюди Хіт, чотириколісний, унікальна українська розробка. Тут є купа патентів унікальних, яких немає в світі. Це як і трансмісія унікальна, це і шини на низькому тиску, які, до речі, качаються вихлопними газами двигуна, то вони повністю запатентовані. Як бачите, потужність двигуна 55 кінських сил, об'єм 1,8 літра, двигун дизельний, корейський Дусан. Це остальне виробництво виробляється виключно в Україні. Є деякі комплектуючі, наприклад, там, ну, з країн там ЄС чи інших країн, але, ну, наприклад, російських деталей тут немає. Конкретно ця модель — це вже друга, правильно? Це друге покоління Шерп, так, повністю з нуля сконструйовано в Києві, як я казав, нашою командою конструкторів. Постачається по всьому світу. У нас на один момент було порядка 55 дилерів по всьому світу. Найбільші споживачі наші — це Північна Америка, тобто країни США, Канади, і Африка. Тобто клієнти різні, цільова аудиторія дуже різна, як і для приватних поїздок, так і для бізнесу, B2B продажу. Для бізнесу це нафтовидобуваючі компанії, газові компанії, геологія, розвідка, експедиції різні. В Африці у нас це наш один з найбільших клієнтів — це Організація Об'єднаних Націй, а конкретно їхній підрозділ World Food Program. Тобто вони доставляють їжу нашими всюдиходами, там вже, я не знаю, більше 30 штук, мабуть, всюдиходів. Ми виграли тендер, до речі, у гелікоптерів, це як яскравий приклад. Вони у нас купують такі машини і розвозять по віддаленіших точках Африки, де не можуть проїхати автомобілі, і постачають їжу там, на лудовичому Африки. Вона не тоне, правильно? Не тоне. Тут конструкція наступна, значить, це лодка, металева лодка, яка має двигун, має колеса. Колеса є і одночасно, скажімо так, лопастями для того, щоб, ну, коли машина на воді, тобто ми включаємо третю передачу, і машина їде до 6 км на годину по воді. Колеса є рушійною силою. Угу. Тобто, бачите, такий протектор цікавий на ній. За рахунок цього вона пливе. Тиск в шинах регулюється, тут у нас, як ми переключаємо, можемо додати, як спускати колеса, тобто якщо вологий ґрунт, болото, ми спускаємо колеса, відповідно збільшується пікно контакта з поверхнею, ми можемо їздити будь-де. Тобто ви можете подивити дуже багато відео в інтернеті, де машина проїжджає будь-де. А яка швидкість максимальна? 50 км на годину. Скільки вона дизелю споживає? Вона споживає 3-5 літрів на годину, знову ж таки, в залежності від завантаження вантажем і, тобто, рельєфу. Понятно, що на болоті ми будемо їхати повільніше, більше буде споживання пального і витрата потужності двигуна. Тобто на більш рівних поверхнях, звичайно, менше. Тому розхід береться виключно на годину. Угу. Я так розумію, що декілька таких машин зараз на передовій, де саме і що вони виконують, ми не будемо, звичайно, про це говорити. А також вони так в ДСНС так працюють, рятувальники. Так.
Так, одна з основних ідей цієї машини – це було спасіння, це було ЄС, тобто спасіння людських життів, допомога людям і людству взагалі. Тому дуже багато машин цих є на озброєнні, так би мовити, української ДСНС. Угу. Тобто це перше покоління машин, там порядка 17 машин. Остання партія була поставлена влітку цього року, ще додатково 6 машин. Вони розподілені по різних регіонах України. Тобто і досить дуже часто при складних погодних умовах ДСНС активно користується цими машинами, і аналогів цих машин в таких випадках просто немає. Я так розумію, що в Карпатах саме воно, правильно? Так, Карпати, болотиста місцевість, це його стихія. Тобто це як Карпати, так і Закарпаття, так і Полісся. Так і Чернігівська область, коли треба терміново виїхати десь на якесь болото або багато опадів, виїхати на якусь річку, де немає переправи, то ця машина справляється на відміну з такими поставленими задачами. А яка ціна? Роздрібна ціна коливається від 130 до 180, а може навіть і більше, тисяч доларів. Це комплектації, правильно? Так, це залежить від комплектації, є база машини, є дуже-дуже велика різноманіття опцій, нами ж теж розроблених, так, моїм департаментом також безпосередньо, тобто в залежності від побажань клієнта, тобто ми йому можемо нафарширувати будь-якими опціями, тобто більш детально ви можете з ними ознайомитись на нашому сайті, там є вся інформація. В залежності від потреб, знову ж таки, кінцевого споживача, підбираються опції і формується кінцева ціна. Раніше Шерп, так, це було українсько-російське підприємство, зараз? Там було трошки не так. Перший Шерп, перше покоління розробив російський розробник, Олексій Гращан, здається його звати. Але український підприємець Володимир Школьник та його партнер Сергій Самохвалов, вони викупили права на виробництво цього всюдихода. У нього перші там машини були за проєктом цього розробника, але далі було створено конструкторське бюро з армією конструкторів, хлопців українських, молодих, талановитих. І ми пішли далі, ми, скажімо так, стару модель ми зробили набагато краще, а це вже повністю нове покоління, як я казав, нова генерація, повністю з нуля розроблена нами. Тобто це не російська розробка взагалі і близько. Окей. Руським духом тут не пахне. Яка, так, вантажопідйомність, скільки тут можна помістити людей? Ну, я б сказав би, 1,5 тонни. І плюс-мінус. Багато. Але я ж кажу, все залежить від задач. Тобто, чим більше ми завантажуємо машину, тим, скажімо так, знижуються ж її прохідні можливості. Тому тут треба чітко планувати. Машина досить серйозна, да, вона здається, ну, простою, але виконує дуже складні задачі. І до кожної поїздки треба готуватись, тобто дуже прискіпливо розраховувати свій вантаж. Ну, я ж кажу, є максимальний, але ми маємо розуміти, що, наприклад, на різкі горки вже буде важче виїжджати, на воді ми будемо повільніше плисти, якщо машина буде завантажена. Тому тут треба рахувати. Є максимальна, але, я ж кажу, кожен клієнт має під себе розраховувати, що йому потрібно, де йому треба проїхати і що провести. Чесно кажучи, от залізти в таку машину потрібно тільки, щоб відчути себе Кані Вестом, правильно? В нього таких, я так розумію, декілька штук точно є. В нього є у нас модель Sherp Arc, це 10-колісна машина, 10 коліс, повний привід. Одна у нього точно є, і кількість не пам'ятаю точно, але порядка 10 навіть, 8-10 штук у нього попереднього покоління, дуже багато машин.